Це вже 14-та дипломатична установа, яка відкрита на Харківщині. Знаємо, що всі проекти, які будуть із цього часу реалізовуватися на Харківщині, будуть результативними, такими ж, як вони були до цього. Сподіваємося, що завдяки почесному консульству, зокрема, ми будемо мати їх ще більше. Наш пріоритет – це розвиток промисловості, звичайно, розвиток проєктів як в енергетичній сфері, так і в сфері освіти, в гуманітарній сфері. І будемо робити все для того, щоб і Республіка Словаччина, і Харківська область відчували результативність. Харків – прекрасний город. Я змог познайомитися з його красотою і достопримечательностями місяця октября. Во-вторых, у нас є много хороших проєктів сотрудничества. И в-третьих, у нас есть огромный потенциал развития наших контактов, нашего сотрудничества в будущем. И именно поэтому мы решили открыть почетное консульство именно здесь, в городе Харькове.